кошти, виділені на ремонт доріг, от помаленьку освоюються. Всі ті роботи, які робляться паралельно, тобто реконструкція набережні, бульвар Данила Галицького, вони не мають жодного відношення до ремонту доріг. Ті дороги, які заплановані, всі повинні бути відремонтовані. На сьогоднішній день є зроблено робіт по капітальному ремонту близько 9 мільйонів гривень, і роботи продовжуються. Уже сьогодні вранці частину дороги на Живова поруч із автовокзалом водіям довелося об'їжджати сусідніми вулицями. Рух тут перекрили та взялися до капітального ремонту проїжджої частини. Сподівається, відремонтована таким чином дорога прослужить 2 роки. В місцях просідання ми підсилюємо дорожній одяг з ЧПСом, це щебенево-пісцево-цементна суміш для запобігання просідання. І після завершення підготовчих робіт будемо стелити верхній шар. Роботи, я думаю, розпочнемо десь так в районі півдругої, друга година. Ну, по практиці бачу, що ми завершимо десь до години 6-ї асфальтування. Рух буде перекритий щонайменше, напевно, до години 9-10. Треба, щоб асфальт сформувався. З обіду через ремонт дороги також перекрили перехрестя вулиць Живова і Оболоня. Якщо не заважатиме погода і не підводитиме казначейство, відремонтувати дороги у Тернополі спробують до вересня. Далі будуть роботи в напрямку до Нового Ковчега, вулиця Живова. Завтра плануємо закінчити роботи по другому слою асфальту, вулиця Крушельницької. І наступні вулиці, які будуть робитися, це згідно титульного списку, як це заплановано, Дружби, Симоненка, Винничанка, тобто почергово кожна вулиця Тернополя повинна бути відремонтована. Плануємо завершити повністю ремонтні роботи до вересня місяця, але при одній умові, щоб нам не заважала погода. І дуже велика проблема є в тому, що більшість робіт є неоплаченими в зв'язку з тою затримкою, яке проводить казначейство.